безпечні дороги та тротуари. Під час снігопаду у Вінниці працювало понад 40 одиниць техніки. Комунальники розчищали дороги і вдень, і вночі. Обробляли не тільки місто, а й приєднані території. Посипали дороги протиожеледною сумішю. Більше того, двобій комунальників зі снігом триває й досі. Сьогодні традиційно робочий день розпочався від двірників з 6 години ранку, завданням яких було розчистити тротуари, підходи до під'їздів, а також проходи до контейнерних майданчиків від снігу, оскільки вчора протягом дня цілий день якби йшли опади у вигляді снігу, роботу розпочали. Крім того, протягом дня працює снігоперебиральна техніка. До примх погоди комунальники запевняють, що готові. І у будь-яку мить за потреби будуть приборкувати негоду. Зранку заступає зміна і цілі сутки чергують. В разі неприятних погодних умов складаються ланки, маршрути і все виходить для обробки вулиць міста протилежними матеріалами. Перелік категорій, яким дозволяється зробити бустерну дозу вакцини, розширився. У МОЗ погодили повторне щеплення для усіх повнолітніх українців. Відповідний наказ напередодні підписав міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Повторна доза має посилити ефективність вакцини та дати кращий захист від нового штаму вірусу Омікрон. Щеплені бустерною вакциною громадяни отримують нові ковід-сертифікати уже наприкінці січня. Алгоритм генерації документу не змінився, повідомили у МОЗ. Для бустерної дози перевагу надаватимуть мРНК-вакцинам – Moderna або Pfizer, незалежно від того, якою вакциною була щеплена людина. За відсутності мРНК-вакцин, бустерну дозу можна зробити іншою вакциною, згідно з дозволеними в Україні схемами. Люди з ослабленим імунітетом, яким зараз вводять додаткову дозу вакцини від COVID-19, теж зможуть отримати бустерну дозу. Оптимальний період введення – від 3 до 6 місяців після додаткової. Не на смітник, а для корисної справи. Містянам нагадали, куди можна подіти новорічні дерева після свят. Зокрема, їх утилізацією безкоштовно займатиметься підприємство «Ековін». На замовлення ОСББ чи ЖЕКу збиратимуть ялинки біля контейнерних майданчиків. Після цього централізовано вивозитимуть до підприємства на переробку. Залишити новорічне дерево можна і на базі підприємства «Вінниця Зеленбуд», що на Максимовича, 24. Уся деревина буде використана в якості палива для міських котелень, аби обігріти Вінницю. Якщо з майданчиків ялинки треба складати на відведених місцях біля сміттєвих майданчиків, не в баки, це дуже важливо, а десь на місцях, де складають великогабаритні відходи, ми просимо людей, щоб складали